Зламані дерева, знесені покрівлі, зруйновані автошляхи та десятки знеструмлених населених пунктів – такі наслідки чергової стихії на Закарпатті. Негода найбільше лютувала вночі і, можливо, через це, на щастя, ніхто не постраждав. Лише на Мукачівщині 12 сіл були знеструмлені. Рятувальники працювали в авральному режимі, аварійні бригади відновлювали електропостачання. А от в Ракошині на вулиці Спортивній дерево впало на проїжджу частину та перегородило шлях. Незручностей багато завдало. Як бачите, ускладнено проїзд. Саме у нас сьогодні є поховання, дорога на кладовище, рух поки що унеможливлений, але робимо все можливе, щоб розчистити. Такі ж неприємні ситуації маємо і в селі Руське, де в парку повалило стару тополю. І от бачимо і тут, і на вулиці Травневій теж є такі ситуації. Окрім знеструмлення та повалених дерев, сильна злива підтопила окремі ділянки доріг в районі, каже голова Мукачівського. Відправлена комісія для обстеження дороги в Бабичі, тому що там сільський голова надав інформацію, що із зливи величезної потоком води змило там ділянку. І поїхали ще в Ільківці і в Обавську сільську раду. Там на Дубино є мостовий перехід, невеличкий міст такий, як тут, але він єдине сполучення села Дубино з районом, і там вже аварійна ситуація. Також сильний вітер пошкодив дахи на будинках. Покрівлі в двох містах, в одному місті щит рекламний впав на будинок. Тут теж би господарці будинку треба задуматися, вона встановлена. Сама дала дозвіл на встановлення цього рекламного щита. Отже ж тепер компанія, чи хто там установив їй цей щит у її дворі, хай її, і буде їй тепер встановлювати покрів. У Мукачівському селі Бабичі дощова вода розмила дорогу. Люди скаржаться, ходити пішки та їздити транспортом тут вкрай важко. Чимало лиха наробила негода на Воловеччині. В селі Тишів місцевий потічок руйнував мости та дороги. Сталось тут і чимало суїв. Зараз цим автошляхом принаймні можна проїхати, а кілька днів тому після сильної зливи тут було, як кажуть, тутешні, хоч човном пливи. Дорога перетворилась на бурхливу ріку. Місцевий потічок за якусь годину вийшов з берегів. Вода доходила аж до хат з іншого боку дороги. Дожлив, сильний дожлив протягом години. Почалися дуже вітри, дерева до половини нагнало отут у березі. В нас в саду то все аж до сарая було. Берегом там до липи та аж верху була. Вода була аж до стопати. Вода несла гілки дерев та подекуди цілі колоди, а ось тут шматки дороги наче повиривало. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. То все мусор, то все бревна текло, то все такі бревна текли дорогу. Вверху там було, там під гору. Біля монастиря там загатило, що було до пояса. Бачимо, що наслідки стихії такі непередбачувані. Ми в горах живемо, то знаємо, що воно таке стається час від часу, періодично. Але такого паводку вже давно у нас не було. Так сильно ляло, що не встигали просто люди очищати ті маленькі ручійки, потічки від того всього, що каміння несло буквально з усіх боків. Сила стихії була настільки потужна, що не витримували укріплення мостових переправ. Їх разом з камінням та шматками бетону течією зносило у потік. Ось на цій ділянці водна стихія забрала значну частину дорожнього полотна, залишивши для проїзду автівок лише 2 метри. На вантажівках тут проїхати навряд чи вдасться. Є великий ризик, що дорога ще більше зруйнується. Діла, вода надійшла, тут все завалилося і пішло. У найближчі дні найбільш небезпечні ділянки берегів планують укріпити та відновити зруйновану дорогу. Треба укріплювати береги. Ми вже тут провели спільну комісію разом з адміністрацією. Визначилися, де будемо будувати укріплення берега габіонами. Укріпляти береги ще можна старим таким дідівським способом, як висаджування дерев біля річки. Ясенів. Буків, таких верба і коріння тримає. Наробила шкоди негода не лише на дорозі. Перезволожений ґрунт сунув на господарські будівлі селян, побудовані попід горою. Свою пивницю не один тиждень доведеться відновлювати пану Володимиру. З-під землі вода якось поступила і 40 хвилин і то посувалося. Пішла глина на пивницю і мені забрало повністю із камня такий фундамент на 40 сантиметрів. То все я буду вибирати. Чистити і мурувати оп'ять. Тут чоловік тримав картоплю, консервацію на зиму та інші продукти. Дещо вдалося врятувати, решту ж доведеться відкопувати. Зажену одимаю вазика,
Та буду возити, глину буду возити. Берег, як це засунув занавісі, ну і то все каміння тут. Так само гора з'їхала і на подвір'я пані Ганни. Щоправда, постраждала лише частина сараю. А от після зливи жінці довелось по всьому обійстю збирати рибу, що колись плавала у ставку. Риба все поплавало, береги зірвало, що я не могла через мосточок перейти додому. Полютувала негода і на Перечинщині. Тут без електрики залишився один населений пункт Сімерки. Декілька вулиць у турі Реметі. Також пошкодило покрівлю будинку. Зараз ця ситуація виправляється, працівники виїхали на місце і роблять усе необхідне для того, щоб цю ситуацію зробити нормальною, щоб наші селяни не відчували оцих, які наслідки тої негоди, яка пройшлася вчора вечором. Місцеві кажуть, вночі пронісся шквальний вітер і відразу зникло світло. Спрацювали запобіжники. Вживають максимально заходів всі бригади, так сказати, задіяні до усунення неполадки, усунення того, що там, значить, сталося внаслідок цієї бурі. У Тур'ї-Реметі, окрім пошкодженої лінії електропередач, ще одна проблема – дерево. Його гілка зламалась і створила небезпеку як для автомобілів, так і для пішоходів. Чекаємо, наразі залучаємо вишку для обрізки і ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальники кажуть, на виклики реагували відразу. Перші повідомлення надійшли з обласного центру, далі з Мукачівського та Свалявського районів. Загалом внаслідок негоди було знеструмлено 30 населених пунктів по цілій області. Ліквідацію проводили з вечора до ранку. Такі заходи впродовж дня проводилися по місту Ужгороду, по Перечинському району. Там багато населених пунктів і відповідно багато дерев. Хуські рятувальні які здійснювали заходи по розкрижуванні деревини. Також Мукачівські, Воловецькі та Свалявські рятувальники аналогічні роботи проводили у себе по окремим населеним пунктам. Найближчим часом сильних опадів та буревіїв на Закарпатті вже не очікують. Втім, рятувальники залишаються, як то кажуть, у стані бойової готовності. А вже з початку тижня в області прогнозують сильну спеку, тож варто сподіватися, що вона не стане аномальною.